Оксана разом з дітьми та чоловіком святкує тут день народження доньки. Дуже круто, що Миколаїв намагається далі жити, організовувати своїми силами такі свята. Фестиваль квітів та музики організували власниця однієї з галерей квітів Миколаєва Тетяна Єрьомінко та продюсер Володимир Алєксєєв. Володимир розповідає, на гостей фестивалю чекає нетипова розважальна програма. Тут всюди, вон, бачите, от фотозона з крилами, там ще одна квіткова комната, там ще одна. Друге, в нас концерт Radio Stars, причому не попсовий, а буде акустичний. Перкусія, дуже, ну, класний буде. Далі ярмарок майстрів під однією з палаток, де можна подивитися хендмейд, і саму поучаствувати в якихось майстер-класі. Володимир говорить, ціль фестивалю не тільки подарувати людям гарний настрій, а й зробити корисний вклад для безпеки нашої країни. Кожен наш захід, який ми робимо, він благодійний, і була ідея якраз підтримати наших воїнів, в тому числі, і в нас відбувається під час заходу такий ненавязчивий збір. Організаторка заходу Тетяна Єрьомінко розповідає, кожна квіткова інсталяція має свій сенс. До речі, є вінок, який, це згорівший ліс. Ми з дівчатами поїхали по гриби в Ковальовку. Грибів не було після дощів, але ми побачили згорівший ліс там, де були прильоти. Ми зібрали кору, і з цієї кори ми зробили вінок, бо ми хотіли показати цю біль і те, що, в принципі, те, що згоріло, може щось потім нове з'явитися. Жінка каже, на квіти витратили 50 тисяч гривень. Суму, витрачену на весь захід, не рахувала. За словами Володимира Алєксєєва, проєкт робили за власні гроші, без грантової та державної підтримки. В організації фестивалю також брали участь діти Миколаївської єврейської спілки, серед них – Вероніка. Дівчина розповідає, весь квітковий декор робили власноруч. Кожного дня приїжджали дуже зрання та робили ось все, що там є. Вінок, що на голові в дівчини, теж робила самостійно. Та усі вибрали звичайні плетені, але ми з сестрою вибрали ось ці. Я не можу вже його носити, він дуже багато важить. Беремося за руки і починаємо кривий танок, в якому немає ні початку, ні кінця. Володимир Алєксєєв розповів, для проведення другої частини фестивалю за традиціями свята Івана Купала запросили організаторів креативного простору з Нової Одеси. Завершили фестиваль пусканням вінків по воді. Аліна Ковальчук, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.